Машинам не проїхати. Трохи більше сотні івано-франківців влаштували сьогодні попереджувальну акцію. Майже 20 хвилин люди ходили пішохідним переходом та колядували. Перекриттям дороги активісти цю акцію не називають. Мовляв, цим лише хочуть показати, що готові до радикальних дій. В разі необхідності, якщо буде чинитися якийсь тиск, ми перекриємо всю область таким чином і покажемо цій владі, що вона тут неефективна і її тут не сприймають.